Кращою спортсменкою місяця на Черкащині стала уманська боксерка Анастасія Ковальчук. На думку експертів обласного відділення Національного олімпійського комітету, її досягнення стали найвизначнішими в минулому грудні, інформує сайт структури. Експертне журі обирало переможця серед двох кандидатур. Претендентками на звання стали дві боксерки – Анастасія Ковальчук та Анастасія Шпанюк. Обидві минулого місяця продемонстрували високий результат на чемпіонаті України з боксу у Броварах. Звання кращої спортсменки місяця віддали уманчанці Анастасії Ковальчук. Оскільки її вагова категорія 57 кілограмів є олімпійською та буде представлена на Олімпійських іграх 2020 в Токіо. Спортсменка та її тренер Віктор Петриченко будуть відзначені нагородою та грошовою премією.